4 травня юні снайпери Акерману самого ранку поспішали до гарнізонного будинку офіцерів. Вже стало доброю традицією з нагоди відзначення Дня перемоги над нацизмом проводити турніри зі стрільби з пневматичної зброї. Мероприятия будут проходить следующим образом. Дети со всех школ города будут поделены на возрастные категории. Вот. Это 7-10 лет, 11-14 лет и, старше 14 лет. Победители будут награждены медалями, грамотами и сладкими призами. Помогает проводить мероприятие клуб «Десантник», руководитель Скиба Виталий. Участникам хотелось бы пожелать победы, мирного неба над головой, чтобы стреляли не только в тире. Перед початком змагань учасникам провели невеличкий інструктаж техніки безпеки. Адже необхідно дотримуватися певних правил, аби не сталося ніяких неприємностей. Також присутнім розповіли, чим же знаменний цей турнір. В цьому році ми відмічаємо дві круглі дати. 22-23 августа ми будемо відмічати 75-ту годовщину освобождення міста і населених пунктів Білгород-Дністровського району від німецько-фашистських захватників. А 28 октября 75 лет освобождения Украины. Поэтому этот турнир знаменателен. Мы победы, те, которые будут сегодня здесь завоеваны, мы посвящаем тем воинам, которые погибли в ходе обороны и освобождения нашего города и района. А также тем живым ветеранам, которых осталось не очень-то и много. Вечная память погибшим и вечная слава живым. Юні спортсмени, а також ті, хто прийшов за них вболівати, хвилину мовчання віддали шану героям, які загинули у Другій світовій війні. А вже після цього дали старт змагання. Усього давалося 8 пострілів. 3 з них – прицілювальні. 5 найбільш влучних йшли у залік. Микола професійно займається таким видом спорту, як карате, але й стріляти дуже любить. У минулому році він посів перше місце. Ну и вот сегодня я хочу тоже занять какое-то призовое место, показать, на что я способен, и показать, что все, если захотеть, то можно многого добиться. Потому что у меня к этому есть маленький талант, и если есть талант, то не нужно его закрывать, а нужно наоборот раскрывать и показывать, на что ты способен. Валерія вдруге приймає участь в цьому турнірі. В минулому році їй вдалося завоювати срібло. Та в цьому дівчина поліпшила свій результат та додала у скарбничку медалі золото. На питання, чому їй подобається стріляти, каже, все розпочалося з того, що на Новий рік подарували автомат. В цьому році краще. В минулий раз я вистрілила всього 28 балів, а зараз 33. Поздравляю ветеранов с 9 мая. Желаю счастья, здоровья и побольше жить. А ось це Артем – наймолодший учасник змагань. У хлопчика старша сестра приймає участь у віковій категорії від 14 років. Тому він прийшов за неї поболівати, а також спробувати власні сили. Тяжело? Ні, да. Чому? Розкажи, чому тобі тяжело? Тому що я не можу попадати в ціль. Наверно, треба вчитися, да? Да. Чем тебе нравится стрельба? Да. Почему? Потому что она веселая. У кожній віковій категорії визначилися переможці. Їх нагородили медалями та грамотами. А також усім учасникам подарували прохолодне морозиво. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ.